Ось так зараз виглядає собака, яку побили 5 днів тому на Бродівщині підлітки. Ветеринари кажуть, у неї рвані рани та гематоми. Лапи не зламані. Зараз вона бігає. На даний час стан собаки задовільний, кості в неї цілі, в неї немає переломів, внутрішні органи в неї теж в порядку. Вона всі життєві функції виконує все в порядку. Єдине, що сильний удар був по голові. Тобто, коли її били, основні удари були в голову. Внаслідок чого у неї є струс мозку, були рвані такі рани, можливо, на тій трубі могли бути якісь чи цвяхи, чи що. Голову її лікар зашив, дав був кровоспині і зробив таку загальну тонізуючу терапію. Ось так двоє підлітків, хлопець та дівчина, 16 та 14 років, тримають мішок із собакою і б'ють її. Це сталося ввечері 23 грудня. Відео розмістили в одній із соцмереж. За словами класної керівниці 16-річного хлопця, який бив собаку Лілії Малік, дитина живе з бабусею, а батько працює за кордоном. Агресії ніякого я від нього не спостерігала. І навіть якщо були якісь такі нюанси, то завжди, коли я з ним вела бесіду, він казав, добре, Лілі Казимирівна, все, не буде, я справлюся. Тобто звиклий учень, ніхто не очікував від нього такого поступку, так як він зробив. За словами психологині Юліани Маслак, на таку поведінку підлітків можуть впливати кілька факторів. Біологічні фактори мозку є річ, яка пов'язана з тим, як батьки люблять і задовільняють потреби дитини, і третя річ – це середовище. Оце залежить від того, якщо дитина бачить, що насильство – це є окей, то вона буде це робити, бо вона буде думати, що це нормальний вияв любові. Знаєте, б'є – значить любить. Та і ще батьки можуть промовляти такі певні речі, а це ненормально є. Та б'є не дорівнює любить. Б'є це означає, що це насильство. Через побиття тварини правоохоронці розпочали розслідування. За фактом жорстокого поводження з твариною правоохоронці розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі терміном до 3 років. Встановлюються усі обставини, події. Досудове розслідування триває. Назар Онисько, новини на Суспільному, Львівщина.